дуже серйозно піднімається. Але останні два роки селеність піднялась від 10 проміля до 16 та навіть більше. Це, перш за все, поясняємо відсутністю дебіту до накопичення, це по-перше. По-друге, аномальна сонячна активність, дуже серйозне випаровування з Острогоморя сил. Всі знаємо, що це найбільше море в світі. І ця проблема, Національний парк вважає, її потрібно вирішувати комплекс. Що стосується Мордуз? На жаль, на сьогодні наші прогнози зовсім не втішні. Два роки тому на одному ми щоденно моніторимо якість води, наявність домішок та інше. Можемо зараз сказати, що як соленість, так і наявність органічних біопланктонів в рази підвищилась. Наша вже ця медуза корпорова є інвазійним видом, тобто це є вселеність, вона не має, не є аборигеною в нашому морі і зайшла з Чорного моря, тому що соленість її, соленість Азовського моря на сьогодні є оптимальною. Азового медузи відсутні вороги, окрім чоловіка, людини. І я вважаю, що в наступному році система біоти в Азовському морі ситуація, на жаль, може бути погіршена. Національний природний парк зі свого боку розробляє природоохоронні заходи щодо боротьби з інвазивними видами. На сьогодні ми підписали і співпрацюємо з Інститутом екології морей міста Бердянськ та вирабатуємо дієві заходи. Цю проблему на контролі взяв особисто заступник міністра охорони навколишнього середовища. Але по-простому можу сказати, у світі на сьогодні нічого, крім бар'єрних сіток, на жаль, ще не придумали. Тобто в наступному році курортний сезон повинен бути, ну, змінитися саме з цією структурою. А Національний парк може прогарантувати відсутність медуз на своїй території лише в одній локації, це молочний лиман. У нас є заход, ми плануємо на етапі заходу в медузи перегородити і протимедузними сітками саме біля Волгового каналу. По іншим ділянкам на сьогодні... Вони ж такі заходи. От коли вони з'явились в 15-му році, вони в морі заходиш, там щасливців десь спочатку, може? Вони ж там менше сантиметрів, ну, це якась світлість. Ні-ні, дивіться, медуза сама по собі вимерзає 100% за осінньо-зимовий період. Вона не виживає в наших умовах. Тобто вона заходить маленька і починає рости десь, розпочинає з кінця червня місяця. Тому на соленість молочного гормону зараз... Вона виходить через першу протоку. Так, звісно. Так, звісно. Може там сіть треба. Це було б, да, це було б. Ми нічого зробили. Не строїмо. Соленість на потрапляє. На сьогодні молочний ліман складає більше. Смотрите, я насправді не жартую. Те, що я чую, давним-давно треба зробити комісію, розробити і нам нанести на шкоди. Причому в нашому рекреаційної галузі. Треба виставляти просто тим, хто наніс, треба виставляти рахунки. І це не виставляти, а вжати, і за тому числі, і за те, що сезон у нас прийшов. Абсолютно згоден. Якщо є підстави на це. Закінчую свою мисль. Соленість на сьогодні молочного лиману є в оптимумі, тобто від 14 до 31 проміля. Це дуже некомфортно для медузи, і на той період його течії затаскують, і далі, ніж Олександрівська і Олександрівський залив, вона, ну, не проходить. Є зараз поодинокі випадки, але оцю територію укрупненого району Мелітопольщини ми вважаємо, що гарантовано на наступному році маємо зберегти і переможемо. У мене все. Не видусти. Відповідаю. Зрозуміло. Віталія.